один із підвалів, який знайшли під час досліджень у Кременці. Археологиня Марина Ягодинська розповідає, цей підвал могли використовувати для зберігання запасів їжі чи речей. То підвал від бувшого єврейського будинку, ну, так, попередня така версія, гіпотеза, який був побудований на початку 19 століття. Найраніша цегла тут 1818 рік, і тому ми так датуємо цей підвал. Але то попередньо. Той підвал має розгалуження, частина його йде якби вздовж тої стінки будівельної, а друга частина йде в сторону парку. А тут, каже Марина Ягодинська, можливо, була розташована майстерня 17 століття, в якій виготовляли запали для пістолів і мушкетів. В тій ямі під час зачистки зранку, то, що я познаходила, от йдуть отакі от відходи виробництва – скалки, відщепи, але в той же час і фрагменти кераміки. От по фрагментах кераміки ми оприділяємо, якого часу це може бути. Крім того, ми знаємо, що в той час, в 17 столітті, були майстерні, які виготовляли крем'яхи. Вони мали певну форму трапециподібну, певну заточку для того, щоб вставляти в замок мушкета. Там бойок падав на той кремінь, висікав вогонь запалював, там порох запалював і зрештою той мушкет стріляв. Третя знахідка – кам'яний підвал. Поки що не розчищена. Ці дослідження на вулиці Козубського в Кременці проводять через те, що там планують збудувати реабілітаційний центр для дітей і молоді з інвалідністю, каже засновниця центру Алла Андрушчук. Це буде перший пілотний проект такий навчально-реабілітаційного центру для дітей і молоді, де діти і молодь з інвалідністю матимуть можливість ходити в садочок, навчатися, в школі навчатися, реабілітацію отримати, соціалізацію отримати, тобто все в комплексі буде в одному місці. Нагляд за роботами проводить Інститут археології Академії наук України. Знайдені тут речі передадуть у Кременецький краєзнавчий музей, розповів директор цього музею Андрій Левчук. Наскільки відомо, це вже знаходиться поза містом. Ось місто у нас було буквально тут паралельна вулиця йшла, закінчувалася. Ось колись тут селили в цьому районі в нас євреїв, бо було заборонено їм проживати в місті самому. Ось і оцей пагорб, оцей парк, ось який в Другу світову війну повністю згоріло, тут було 8 вулиць, от було єврейське гетто. У нас в місті є єврейське кладовище, по деяких даним це 15 століття, одне з найстаріших в Європі. Ось, так що вже з того часу ми можемо говорити, що в нас проживала ця нація.